Якщо обмежувати транспорт, ми маємо дати людям якусь альтернативу, які не мають можливості використовувати транспорт. Що це означає? Заборонивши транспорт, ми маємо запустити спецперевезення. Ну, давайте об'єктивно говорити, це той самий буде транспорт, тільки називатися спецперевезення. Тому ми, чесно кажучи, проти того, щоб запроваджувати обмеження зупинки транспорту. Це ні до чого доброго не призведе, лише призведе до скупчень людей при використанні інших видів транспорту, чи то приватного, чи то ще якогось там спеціалізованих перевезень. Тому у випадку, якщо буде такі обмеження вводитися, як в червоній зоні, ми, звичайно, будемо просто посилювати заходи дотримання карантинних обмежень на транспорті, але поки не розглядається питання введення зупинки транспорту, так би мовити.